А почнемо. У нас є Олена Павлівна Риндіна, яку хотіли всі заслухати. Олена Павлівна, можна вас сюди? Не стійте, стійте. Ні, так буду. Ви ж не на вироку. Я всі, всі в рівних умовах. Ні, просто за трибуну не всіх будуть видно. Я ж не доповідач. Так, щоб зручно було. Ні, ні, мені удобно, спасибо. Чи ви визнаєте наявність конфлікту між вами і між колективом чи між частиною колективу? От чому він має такий затяжний характер, в чому він проявляється, на ваш погляд? І, ну, як ви вважаєте, ви справляєтеся із посадовими обов'язками заступника, оскільки ну, така конфліктна ситуація в колективі? От на ці питання. Конфлікт існує, так. Що стосується виконання мною посадових обов'язків, я їх виконую сумлінно. Скажіть, будь ласка, яка поточна ситуація, який колектив, склад колективу, кількість людей? 73 працівника. Чи вірні дані, які казали нам на сесії, я робив зауваження з цього приводу, що з того часу, як ви приступили до обов'язків, 68 працівників пішло з вашого закладу. Так, якщо можна, я по розкладу. Ну, надію. Це правда? Це правда, в мене. Так, да, це правда. Ми подивилися на кількість плинності кадрів, інших закладів позашкільних, то у нас такої плинності кадрів, крім Горецвіта, ніде немає. От, я дякую. Я задавав це питання на сесії, і це реально дуже корисна інформація. Якщо 2, в інших закладах... Максимум 5 чоловік за 3 роки. За 3 роки? 68? Ваше бачення, ну я зрозумів, залучити громадськість, але ваше бачення, як вийти з ситуації? Як ви, можливо, скажете, призначити мене директора, за півроку проблем не буде. Будь-який варіант, тому що я розумію, які ви проблеми називаєте, але я не розумію, як ви бачите їх вирішення. Вирішення, треба приймати рішення, а вони не приймають. От ви говорили, ділили мені запит. Запит приймає рішення директор. А директор офіційно. А ви друга? Я до директора зверталась, але офіційно письмово. Да. А можна познайомити з цими всіма? Ще рік тому, і коли я вас запитала, як ви оцінюєте самі атмосферу, морально, психологічно, да, ви сказали ужасне. Так. І я так розумію, що за цей рік теж нічого не змінилося. Ну, ви згодні з тим, що це, якщо так характеризується ця атмосфера, то це несумісно з діяльністю дитячого творчого закладу. Ви згодні, що не може бути там, не повинна бути там ужасна атмосфера? Ви згодні? Згодна. Значить, это срез знаний написано у мене в посадових обов'язках, як в типових. І взагалі, ну, дійсно, ви бачите шлях вирішення цього конфлікту? Не звертати увагу. На кого? На вас? На сьогодні. На вас? На кого? Ні, на дітей? На батьків, які звернулися? На те, що... Ну, не можна вже не звертати увагу. Ми, як депутати, не можемо вас не звільняти, не атестувати, нічого не можемо зробити. Ну, є одне хороше рішення, яке ми можемо зробити. Ми можемо ліквідувати ваші навчальні заклади комунальні шляхом приєднання його, реструктуризації, як відкордокремлений структурний підрозділ до іншого такого ж самого навчального закладу. Тоді ви всі звільняєтесь. Звільняєтесь. І новий директор, новий завуч на свій там починає приймати всіх на роботу. Реорганізація на шляхом до відокремленого структурного підрозділу до іншого навчального закладу. Ми з корисним трамваєм і з звичним трамваєм соєдиняли. І нічого страшного не було, так? Один комунальний заклад зробив, було два КП, зробили один КП. А ось повірте мені, там позашкільний заклад нам зробити із двох один, та взагалі не проблема, у вас не більше їх чотири, так? І пропонували навіть на підвищення піти, з вами розмовляли. Ви ж відмовляєтесь, ви ж не бачите, що ви причина конфлікту в колективі. Ви, Олена Павловна. Звісно, тому що я
Ви не можете створити нормальний психологічний клімат, перш за все, для роботи творчих працівників. Ви вважаєте, що закрити глаза на все – це нормальний психологічний клімат, а да, яке там негативне? Є крім закону, є ще людські якості кожного. Ні, є людські якості. Якщо ви ж такий правдолюб, і ви 30 років працюєте, і знали про те, що фальсифікований диплом. Ні, я не знала до тих пор, поки. Та ну, поки не стали заучим. Так, я не знала. Що ви в приватній розмові, все, ладно. Після 5 років конфлікт, а районний відділ і керівництво району, ну, м'яко кажучи, не здогадались вийти самі з цим, з цієї пропозиції. Ну, це, м'яко кажучи, дивно. Тут потрібно навіть після реорганізації чи то ліквідації юридично піднімати питання, куди хто дивиться. Можливо, є певні кадрові прорахунки і на рівні інших крісел, вибачте так за відвертість. Оскільки, якщо особа не розуміє, що є проблеми і перекладається на відповідальність виконкому, міського голови, депутатів міської ради, то це або людина не на своєму місці, або є інші причини, які не дозволяють їй побачити і вирішити цю проблему. Тому що 5 років вирішувати це можна. Районний відділ зверталися, батьки, батьки. Ми це зрозуміли. Процес нас не інтересує, нас інтересує результат. А ви не хочете, щоб ми сьогодні не ліквідовували заклад заради того, щоб конфлікту покласти якийсь край? Ви не хочете нам взяти заяву і піти? Для того, щоб дати колективу далі працювати нормально, як він працював до вас. Ви проводили ці помилки. І якщо ви такий от правдолюбий, щоб ви хочете, щоб краще було колективу, ви не хочете, заради вашої власної ідеї сьогодні вирішується питання щодо скорочення закладу як такого, якщо реорганізації його не буде. Ви все рівно там не будете працювати, якщо ми його реорганізуємо. Я це розумію, я просто розумію, наскільки, яким путем ви йдете сложним для того, щоб мене обрати. Я це розумію. Прошу проголосувати, хто за те, щоб вийти з пропозицією управління освіти за реорганізацію закладу шляхом злиття з іншим закладом позашкільної освіти. Члени робочої групи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас ще немає Поповича. Можливо, нам треба зібратися всім членам. Поки що, ну, більшість. Ви думаєте, хто... що є така пропозиція? Так, я переговорю ще з ними окремо. Хто проти? Раз, два. Хто утримався? Раз, два. Ну, більшість голосів за пропозицію реорганізації. Так, а де слідуючий? А я зберу вас, зберу. Зараз треба буде з юристами попрацюю, я вас зберу окремо ще так. Обов'язково. Дивіться, я вам один момент, що ви проєктуєте. Те, що ми зараз зробили, це не означає, що ви проєктуєте.